Дорогі українці, великі народи великої країни, 14 жовтня ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Це день тих, хто бореться. Це день того, за що ми боремось. Це день того, яку перемогу ми здобудемо. Століття тому Україна шанувала цей день. І століття після нас шануватиме. 14 жовтня ми дякуємо. Дякуємо усім, хто бився за Україну в минулому, і усім, хто б'ється за неї тепер. Усім, хто перемагав тоді, і усім, хто неодмінно переможе зараз. Переможе так, що це увінчає успіхом боротьбу багатьох поколінь нашого народу. Народу, який завжди хотів найбільше одного – волі для себе і для своїх дітей, для нашої культури. Місце, де я зараз знаходжуся, вказує на витоки нашого українського шляху. Це схили Витачева. Тут був один з найдревніших форпостів Русі України. Ще у часи Ольги, Святослава і Володимира Великого. Тут збирались на княжий з'їзд Святополк, Мономах, Андрій і Олег. Тут ставив перший хрест Андрій Первозваний. Цими водами ходили козацькі чайки. Ці береги бачили різних загарбників і героїв. Тут, на схилах, дивився на Дніпро і Кручі Тарас Шевченко. Це місце – свідок. Більш ніж тисячоліття нашої історії та її важливого уроку. Українську землю намагались захопити і поневолити. Український народ намагались підкорити і знищити. І тисячу років тому, і в ХХ столітті. Але сюди приходять українці. Тут розмірковують про нашу історію. Тут звучить українська мова. Тут стоїть капличка, споруджена за ескізами Шевченка. Були різні періоди, різні загрози, але Україна вистояла. Причина одна – це наші захисники і захисниці. Це наш народ, який б'ється за своє право на життя на Русі, на Січі, у часи національно-визвольних змагань проти нацистської окупації і проти рашистів. Цей нинішній ворог у своєму злі об'єднує, здається, всіх ворогів нашої державності, які були. І перемогою над цим ворогом ми відповімо усім ворогам, які посягали на Україну, на тих, хто жив, хто живе і хто житиме на нашій землі. Це буде перемога усього нашого народу. Це буде перемога Збройних сил України, наших сухопутних військ, піхоти, танкістів, ракетних військ і артилерії. Це буде перемога наших повітряних сил, наших зенітників, наших операторів дронів. Це буде перемога наших військово-морських сил, наших морських піхотинців, наших десантно-штурмових військ, нашої розвідки, сил спеціальних операцій, Служби безпеки України. Це буде перемога прикордонників, Національної гвардії, Національної поліції, тероборони, зв'язківців. Це буде перемога кожного і кожної, хто не залишить і сліду на українській землі від тієї армії, що хизувалася, нібито вона друга на планеті. Це буде перемога тих наших героїв, які зараз в російському полоні. Тих, кому найскладніше залишитись українцями і зберегти українське, коли вони серед вбивць. Але ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо і робимо все, щоб повернути кожного свого героя. Ми нікого не залишимо в полоні. Світ бачить, що українці не втрачають людяність. За жодних обставин ворог може ударити по наших містах, але ніколи по нашій гідності. Рашисти спалили музей Сковороди, десятки церков, сотні шкіл і дитячих садочків. Але вони нічого не можуть діяти проти нашої філософії, проти того, що українці чують, бачать, знають змалечку. Російські ракети ще здатні зігнати українців у бомбосховище, але ніхто з наших людей
Там не тремтить, українці співають в укриттях. Ми захищаємо свою свободу, свою душу, свою землю, свій Київ, своє Запоріжжя, свою Одесу, свій Дніпро і Миколаїв, свій Кривий Ріг, свій Нікополь, свій Хмельницький, свій Львів, свою Вінницю. Те, що ми вберегли і будемо завжди захищати, свою Житомирщину, Київщину, Сумщину, Чернігівщину, Харківщину. Те, що ми не віддали і будемо завжди берегти свій Херсон, свій Донецьк і Луганськ, свій Крим. Ми всі, великий народ, великої країни. Всі, хто воює і працює заради того, щоб Україна жила. Дипломати, які сформували найпотужнішу в історії глобальну коаліцію для допомоги Україні. Волонтери, які закривають будь-які потреби і на землі, і в повітрі, і навіть у космосі. Журналісти, які поширюють правду про Україну і про цю війну, які підтримують наш дух, нашу впевненість, нашу поінформованість. Транспортники, які змінюють ланцюжки постачання і забезпечують Україну усім необхідним. Енергетики, які перемагають темряву цілодобово. Будівельники, які відновлюють зруйновано ворогом. І наші героїчні медики, наші рятувальники, сапери, вчителі, державні службовці, місцеве самоврядування, фермери, промисловці. Народ, який перемагає терор. Мільйони людей, які кожен на своєму місці, наближають вирішальний день перемоги. День перемоги у війні за нашу свободу, у війні за незалежність, для всіх наших людей, в усіх куточках України, у війні за право на життя і для народу, і для держави, ім'я яким Україна. У війні за наші цінності, у війні за нашу пам'ять і традицію волі. В цій війні усе залежить від тебе, від того, що ти робиш, від того, кому ти допомагаєш, від того, що ти здобуваєш. І від того, хто прийшов нам допомогти. Світ з нами. Найбільше, ніж будь-коли у нашій історії, зокрема, і це робить нас найсильнішими, ніж будь-коли в нашій історії. Але так само, як і будь-коли в нашій історії, майбутнє залежить від конкретних людей, від тих, хто прямо зараз в окопах і на бойових постах. Сини. Брати, батьки, дочки, сестри, матері, українці і українки, яким я зараз хочу сказати головні слова. Ви – найдорожче, що у нас є. Кожен і кожна. Проти вас – рашистські танки, зеки і найманці, мародери, гвалтівники і ті, хто збожеволів від пропаганди. Тисячі людей, чиє життя не вартує нічого для їхньої держави. Їх кидають в атаки, у них за спинами загратотряди. Їх не рахують і навіть не забирають, коли вони гинуть. Вони не знають, заради чого їм жити. А тому так ницо втрачають дане їм Богом життя. За тобою ж, українські воїни, мільйони людей, які точно знають, заради чого живуть. З тобою, воїни, в окопі, вся наша держава, все, що у нас є і так дорого для нас. З тобою майбутнє дітей, золото перемог наших спортсменів, наша поезія, мистецтво, наука. З тобою Софія і Палац Потоцьких, наша Хортиця і наша Лавра. Поруч із тобою наша сотня небесна і повага наша віра, і наша любов, бо держава наша, то є матір для всіх захисників і захисниць. За тобою Україна, яка точно знає, чого хоче і що цінує. За тобою історія, яка йшла до цих героїчних днів довгі століття, щоб ти зараз, український воїне, направив її у правильне русло. Назавжди. У правильне для України. Я знаю, що тобі дуже важко. Я знаю, як на тебе тисне цей ворог. Я знаю, що вони роблять, але я знаю, що ти міцний. І ми зробимо все, щоб ти був міцний.
ще міцніше. Я знаю, що ти впевнений, і ми зробимо все, щоб посилити твою впевненість. Я знаю, що ти наближаєш перемогу, як тільки можеш, і ми зробимо все, щоб її прискорити. Ми. Всі. Мільйони і мільйони. Великий народ великої країни. Я вітаю з Днем захисників і захисниць України. Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. З Днем українського козацтва. Слава усім нашим героям. Слава усім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні!